Нам треба, Ірина Михайлівна, або керівника, то робота стоїть. Я погоджуюся, поправимо. Він вже багато років, я так розумію. Давай тягни! Стій, Мишера! Тихо! Давай тягни! Монтировка є! Нема більше де? Звернутися справа, так? Останній раз цей котел мав такий капітальний ремонт фактично у 92-му році. Після цього було тільки технічне обслуговування, тому фактично заново буде вибудований новий котел. Це значно підвищить коефіцієнт корисної дії, покращиться надійність і ми нормально війдемо в опалювальний сезон, осінньо-зимовий. В цілому по входженню сезону опалювальний я проблем якихось не бачу, тому що були проведені гідравлічні випробування, багато було замін мереж, велика робота зроблена на самому підприємстві. Щоб ви зрозуміли по коштах, ми потратимо бюджетних коштів орієнтовно 4 мільйони. Але ми це все робимо силами нашого комунального підприємства «Львівтеплоенерго». Якщо б ми робили залученням підрядників зі сторони, ми б потратили процентів на 50, на 60 більше ресурсів. Тому в цілому роботу я задоволений, не бачу жодних якихось нюансів. Тільки щоб держава займала грамотну позицію, якщо дійсно буде продовжена політика зниження ціни на газ, і це буде відображено в зменшенні оплати за тепло, тому що це повністю прерогатива НКРЕ, воно встановлює тарифи, ну тоді все буде гаразд. Якщо є запитання на цю або на інші теми, готові дати відповіді. А в відсотковому відношенні скільки підприємство готове вже до опалювального сезону? Ну як там, ми в принципі з точки зору глобального проблем немає. З точки зору провірки всіх систем, ну то порахуйте, якщо брати з квітня місяця, то 75% готовність є. Маємо ще вересень місяць, маємо ще половину жовтня, буде мати 100%. Тобто планові роботи проводяться, просто це серйозний капітальний ремонт, фактично заново вибудовується водогрійний третій котел. Тому що завжди була профілактика, а в цьому році вирішили вже зробити все надійно, тому що будь-яка зупинка котла внепланова – це є витрати газу, а це є гроші. Тому хочемо бути ощадними, щоб громада міста не переплачувала. Пані Ірино, скажіть загалом до опалювального сезону. В міській раді створено штаб щодо підготовки до зими. Засідання штабу відбувається що 3 тижні. Ми обговорюємо, які є питання проблемні і як іде підготовка до опалювального сезону. Якщо говорити про кошти, які були виділені для підготовки до зими, це 10 мільйонів гривень, 5 мільйонів гривень на ТЕЦ-1 для того, щоб провести ремонт третього котла. Ви бачите, як його ремонтують. Також підремонтувати 9-й котел і на Петлюри 4А, це є залізничний район, залізничне-теплоенерго. Також було виділено 5 мільйонів гривень для того, щоб поміняти 3 котли. Загалом на цій котельні є 6 котлів, 3 котли цього року міняється. І
власне, буде економія газу на 10%. Крім того, ми забезпечимо стабільну роботу котельні «Залізничтеплоенерго», тому що котли вже були в старому стані, вони вже вичерпали свій ресурс, вони вже мали понад 20 років, і тому такі кошти були вкладені з міського бюджету. Якщо говорити про інженерні мережі, то проведена гідравліка інженерних мереж, 80% мереж проведено гідравлічне випробовування, були пориви, якщо пориви були, то теплоенерго і «Залізничтеплоенерго» пориви зліквідовували. Також проведений капітальний ремонт теплових мереж, де було необхідно. Крім цього, ми зараз проводимо також ремонт інженерних мереж в будинках. Ми шклимо вікна, ремонтуємо дахи, ми готуємося до зими. Ми проводимо повірку лічильників. На загал зараз актів готовності підписано 64% і також понад 60% лічильників пройшли повірку. Зараз ми їх встановлюємо. Тому йде робочий процес щодо підготовки до зими. Маємо 135 одиниць техніки для того, щоб прибирати місто. Піскосуміш зараз ще є наявною, але буде бюджет затверджуватися на наступний рік. І, звичайно, що кошти для закупівлі піскосуміші будуть передбачені ще. Тому ми планово готуємося до опалювального сезону. Зараз ми з вами присутні на ТЕЦ-1. Практично ТЕЦ-1 – це одне з самих більших об'єктів нашого підприємства. Воно в опалювальний період забезпечує порядка 65-70% будинків, які мають централізоване опалення. В цьому році ми на цьому об'єкті проводимо капітальний ремонт третього водогрійного котла, який фактично повністю у нас орієнтований на Сихів. Крім того, робимо капітально нижню конвективну частину 9-го парового котла. Відремонтували ми 2 турбіни капітально, 6-ту і 4-ту. Ну і крім того, проводимо ще і підготовчі роботи по іншим всім котлам, які є і енергетичному обладнанню, які є на підприємстві. Капітально ми відремонтували другий трансформатор. Це основний трансформатор на нашому підприємстві, який фактично впливає і навіть і на роботу енергетичної системи всього міста. Але ремонту потребують всі котли, так? Тих 6. Ні, взагалі є 4 водогрійних котла і є 4 парових котла. І практично в нас ще потребує дуже капітального ремонту, це 4-й водогрійний котел. А з парових 7-й, 8-й ми вже відремонтували, 9-й відремонтуємо в цьому році першу половину, другу половину на наступний рік він буде повністю готовий. І ще плануємо закінчити ремонт 6-го котла. Тобто все обладнання, яке потребує для роботи в опалювальний сезон, буде в роботі. Все ж ми побачили обладнання, воно доволі стареньке, з радянських часів. Чи можливо якісь взагалі на цих котлах, де власне ще не проводяться роботи такі капітальні, якісь аварійні ситуації, чи може там щось трапитися? Ні, відповідно може траплятися, але щоб попередити ці аварійні ситуації, ми щорічно, так і в цьому році ми повністю проводимо гідравлічне випробування цього обладнання. І під час гідравлічних випробувань воно показує, де слабі є місця, які ми фактично ліквідовуємо, заміняємо на нові. Льович, де там отросик? Хай тобі розкажу, що там якісь просить ходить. Там то є.